В парламенте Украины почтили память жертв геноцида крымско-татарского народа. Там прошла минута молчания, выступил национальный лидер крымских татар Мустафа Джемилев, народный депутат Рустем Умеров. Депутатам напомнили о этих трагических событиях, говорили о деоккупации Крыма. Впрочем, давайте послушаем, как это было. Я пропоную вшанувати хвилиною мовчання всіх тих, хто загинув під час цих трагічних подій для української держави і для української історії. Прошу сідати. І ось знову російська окупація, знову репресії, примус корінних жителів до виїзду зі своєї батьківщини, знову масове заселення півострова переселенцями з сучасної Росії і знову терористичний режим, який за багатьма своїми параметрами схожий з радянським режимом найжорстокіші її періоди. Я абсолютно впевнений в тому, що рано чи поздно окупант буде вигнаний з нашої території, і руки протягнуті на суверенітет і цілісність України будуть зламані. Але як скоро це станеться, залежить від багатьох чинників. І в першу чергу від рішучості самої України і її вищого представительного законодавчого органу Верховної Ради. Я дуже сподіваюся, що всі законопроекти, спрямовані на деокупацію територій та визначення їх статусу після деокупації, на зміцнення обороноздатності України, а також на відновлення законних прав корінних народів Криму, які найближчим часом будуть подані на розгляд, будуть підтримані нашим парламентом. Дякую. Слава Україні!